Копанка поблизу Лисичанська. Попри кримінальне провадження, продовжує працювати. 9 грудня співробітники спецпідрозділу «Фантом» поблизу Лисичанського желатинового заводу затримали 7 громадян – одного охоронця та 6 керманичів важкої техніки. Ті навантажувачами та самоскидами видобували вугілля кар'єрним способом, а потім вивозили його до залізничної станції «Лоскутівка». Подробиці у матеріалі Валентина Сичова. Про те, що на цьому місці незаконно видобувають вугілля, поліцейські встановили наприкінці жовтня. Тоді ж події внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Минув місяць, а роботи не припинялися. Вдруге на копанку натрапили співробітники фіскальної поліції 9 грудня. Там працювали імпортні навантажувачі та самоскиди. Загалом майже 10 одиниць важкої техніки. Помпа відкачувала воду. Співробітники «Фантому» викликали слідчо-оперативну групу обласної поліції, щоб вона зафіксувала подію. Зірвано достатньо потужний пласт ґрунту на території в декількох гектарів, чим нанесено колосальну шкоду державі в якості видобутку незаконного вугілля, де жодна гривня не поступила до держави, а всі кошти від незаконного видобутку йшли в карман ділкам, злочинцям. Вугілля, за словами фантомівців, звідси вивозилося до залізничної станції «Лоскутівка», а там перевантажувалося у вагони і відправлялося до споживача. На подвір'ї станції знімальна група знайшла 2 насипи вугілля. Місцеві жителі до них не підходять, а залишки підбирають із землі за 100 метрів. Звідки тут з'явилося вугілля, кажуть, їм невідомо. Ніхто вас не проганяє звідси? А що тут проганяти? За що? Ну так вон вугілля візьміть там. Хай лежить. Так навіщо ви тут берете? Візьміть там. Вон грядюку підбираємо. Пояснити, як просувається справа щодо копанки в обласному управлінні Нацполіції, відмовилися. Тим часом, за словами жителів, сьогодні вночі зі станції відправили 2 вагони вугілля. Валентин Сичов, Олександр Буряк. Події.